Віктор Галасюк, Радикальна партія Олега Ляшка. Державна економічна політика має бути спрямована на те, щоб підняти реальні доходи громадян країни і при цьому не знищити, а зберегти українську природу. На жаль, сьогодні відбувається абсолютно протилежне. Україну штучно перетворили на сировинний додаток успішних промислово розвинутих економік і на донора талановитих інженерів і робочих рук для інших країн. Це абсолютно неприпустимо. Команда Радикальної партії пропонує кардинально іншу політику – збереження природних ресурсів, примноження природних ресурсів України і збагачення українського народу, а не купки людей, які заробляють на сировинному експорті. Ви подивіться, що відбувається в ключових сферах. Ліс. Донедавна Україна була одним з найбільших постачальників лісу-кругляка в інші країни, передусім в країни Європи. Десь нашого лісу, руками наших з вами співвітчизників, українців, вимушених заробітчан, робиться готова продукція, яка коштує в 10 разів дорожче за ліс-кругляк. Я дуже дякую всім колегам в парламенті, які підтримали нашу з Олегом Ляшком і з командою Радикальної партії боротьбу за запровадження мораторію на експорт лісу-кругляка, який ми прийняли на 10 років, заборонивши вивезення необробленої деревини. Мораторій потужно працює. Більш ніж двічі зросли інвестиції в галузь деревообробки. На 4 мільярди гривень по року збільшився експорт готової переробленої продукції. 500 мільйонів гривень додаткових надходжень до бюджету, десятки тисяч робочих місць і десятки нових виробництв, створених по всій Україні. Це приклад промислового розвитку, захисту національних інтересів. Але ви знаєте, яка ганебна контрабанда лісу-кругляка, на жаль, незаконна, відбувається, штучно послаблюючи дію мораторію. Ми порівняли дані української європейської митниці і побачили, що 500 тисяч тонн українського лісу-кругляка вивозяться під виглядом дров. Тому команда Радикальної партії на чолі з Олегом Ляшком ініціювала в парламенті, і я дякую вам за те, що ми прийняли цей закон про криміналізацію контрабанди лісу-кругляка і заборону експорту дров з України. І дуже прикро, що президент України заветував заборону експорту дров. Цим, по суті, він допомагає контрабандистам грабувати Україну і робити українців бідними. Це категорично неприпустимо. Ми маємо проводити протилежну політику. Політику захисту національних інтересів, політику економічного розвитку і збереження природного середовища. Аналогічна ситуація в аграрному секторі. Подивіться, за останні 7 років втричі зріс експорт зернових з України. Але просте питання, чи стали українські селяни жити в 3 рази краще? 30 секунд, будь ласка. Відповідь – ні, ні і ще раз ні. Інфраструктура на селі зношена, застаріла, мінімальні інвестиції, сировинні аграрні барони, які експортують сировину за кордон, процвітають. Команда Радикальної партії внесла в парламент законопроект про аграрно-сировинний збір, який дасть кожному фермеру дотації мінімум 5 тисяч гривень на кожну корову, яку він тримає. Це реальна підтримка тваринництва українського села, українських фермерів і аграріїв. Дякую вам.